Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про місцеві вибори, що мають відбутися у цьому році. З нами голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолудів. Станіслав Жолудів, голова правління Комітету виборців України, має три вищі освіти, кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Станіславе, я вас вітаю. Власне, перше питання. Наприкінці минулого року відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. Ваша оцінка їх результатів по Дніпропетровській області? Ну, що ми можемо сказати про сам виборчий процес? Він був достатньо конкурентним, напруженим. І ті факти застосування адміністративного ресурсу, які ми спостерігали, вони вказують, що, на жаль, в нашій країні, навіть після зміни, так скажемо, чинної центральної влади, майже нічого не змінилося. Тобто адміністративний ресурс як використовувався, так і використовується, і його агентами цього ресурсу є як представники обласної державної адміністрації, районних адміністрацій, чинні народи, депутати. Тобто всі ті впливові люди, які, в принципі, використовували цей ресурс і раніше. І ті результати, які ми побачили, говорять про те, що на місцевому рівні, на рівні об'єднаних територіальних громад, не настільки важливо представником якої політичної партії є кандидати, скільки авторитетність тієї чи іншої особистості для місцевих мешканців, для місцевих виборців. Тому, якщо ми свого часу називали вибори в громадах у 2018 році найбільш брудними за всю історію виборів в Україні, то зараз ми такого констатувати не можемо, хоча є окремі ознаки брудних технологій і зловживань. Але результати більш-менш задовільні в плані задоволення інтересів саме мешканців об'єднаних територіальних громад. Знову ж таки, якщо ми будемо дивитися на результати, то у нас нетипова картина по політичним партіям, бо тільки в одній об'єднаній територіальній громаді, в Підгороднянській, можливо простежити партійну приналежність, оскільки це єдиний за попереднім, вже можна казати, законом про місцеві вибори, єдина адміністративно-територіальна одиниця, де суб'єктами висування були політичні партії. В усіх інших громадах це цілком сільські, селищні території, не міські, тобто там відбувалося саме висування або висування від політичних партій, але не по партійним спискам. Тому там ми не побачимо такого представництва саме політичних сил. До речі, от спираючись на результати виборів ОТГ, чи можна прогнозувати, що на виборах у цьому році до міської ради Дніпра та до Дніпропетровської обласної ради можуть прийти, так би мовити, не системні партії, ті, які не представлені у парламенті або представлені там буквально 20 депутатами? Ну, цей феномен можливий в об'єднаних територіальних громадах сільської, селищної місцевості. Знову ж кажу, там, де домінуючим є не партійна приналежність кандидата, а його авторитет серед місцевих мешканців. В таких великих населених пунктах, як Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, або на рівні обласної ради це неможливо, бо вплив політичних партій набагато вищий. І чим партія
ближча до, так скажемо, Верховної Ради, до президентської партії, я маю на увазі «Слугу народу», тим більше у неї шансів пройти в ради великих міст та обласну раду. Чи лишається можливість того, що місцеві вибори все-таки будуть достроковими, а не строковими у цьому році? Ну, ми вже давно наполягали, що, скоріше за все, нас очікують саме чергові вибори. І безпосередньо для мене от останнім таким дзвоником було те, що в навіть президентській редакції нового виборчого кодексу датою для проведення чергових місцевих виборів залишається остання неділя жовтня. Тобто ми можемо, в принципі, передбачати, що вибори місцеві відбудуться так, як вони передбачені в Конституції, в жовтні, і нам не слід очікувати якихось там попередніх виборів. Тим більше, що багато в чому цей виборчий процес залежить від того, наскільки швидко буде імплементовуватись зміни до Конституції, які нас очікують в плані нового адміністративно-територіального устрою України. І неможливо буде проводити місцеві вибори, оголосити їх початок раніше, ніж закінчиться повністю децентралізація. Бо децентралізація докорінно змінює адміністративно-територіальний устрій України. І оскільки до лютого у нас ще продовжується добровільна децентралізація, потім, я розумію, що якомога швидше будуть намагатися провести адміністративне об'єднання, приєднання та злиття вже існуючих громад, але тим не менше це займе ще 2-3 місяці, це мінімум. І враховуючи строки виборчої кампанії місцевої, ми фактично виходимо на той самий жовтень, який передбачений Конституцією і новим виборчим кодексом. Інше питання, чи слід нам очікувати разом з черговими місцевими виборами якихось інших виборів, наприклад, позачергових виборів до Верховної Ради України. Бо логіка тут цілком прозора. Народні депутати обиралися ще в старій адміністративно-територіальній моделі. І межі їх округів не відповідають новим адміністративно-територіальним одиницям. В той час, як місцеві вибори вже будуть відбуватися при новому адміністративно-територіальному устрої. Тому є певний сенс проводити дострокові парламентські вибори. Але я не впевнений, що вони будуть відбуватися разом з місцевими. Можливо, це нас буде очікувати в 2021 році. Бо все ж таки у нас поки що в бюджеті передбачено тільки одні загальноукраїнські вибори. Чому достатньо легко було провести в минулому році двоє виборів? Бо так було передбачено бюджетом. Зараз у нас закладені кошти тільки для однієї національної виборчої кампанії. Але на 2021 рік, можливо, ми побачимо переобрання народних депутатів також. До речі, ваша оцінка нового виборчого кодексу. Зараз багато говорять про ріст застави для кандидатів на посаду міських голів, для партійних списків фактично в десятки разів. Ну, Україна – одна з найбільших країн Європи. І це означає, що вибори у нас апріорі не можуть бути дешевими. Дешевими в плані логістики, адміністрування процесу. І для того, щоб організувати це належним чином, звісно, нужні якісь джерела фінансування. І не обов'язково це повинен бути тільки державний бюджет України. Тому підвищення застави для гравців – це великі, розумієте, для нас з вами. А оскільки зараз суб'єктами висування є тільки політичні партії, за новим кодексом виборчим взагалі не буде самовисування, то і для партій це не є такою принциповою проблемою. Особливо, якщо йдеться про те, що партії отримують фінансування з державного бюджету. І це великі кошти, які головним чином повинні бути спрямовані на розвиток регіональних осередків, інфраструктури по всій території України, а не тільки на рівні центральних офісів у Києві або в головних обласних центрах. Тобто ці кошти чому б не використати, в тому числі на те, щоб висувати власних кандидатів
на регіональному рівні, на місцевих виборах, до обласних рад, до міських рад і так далі. Я не вважаю, що це така велика проблема. Звісно, коли ми порахуємо, це великі кошти, але тут немає, так скажемо, загрози виборчому процесу, тут ніякої немає. Бо вони мають ці гроші, мають такі можливості, крім, от як ви кажете, несистемних політичних партій. Ну, це знову ж таки стимул для розвитку, для розширення інфраструктури, скорочення кількості технічних політичних сил, технічних кандидатів, а справжні будуть виходити. Тобто тут я вважаю, що це не проблема. Якщо ми будемо взагалі оцінювати виборчий кодекс, то, ну, по-перше, це рішучий крок уперед. Виборчий кодекс – це нагальне питання, яке стояло перед Україною вже багато років. І воно з'явилося не тільки під час Верховної Ради сьомого скликання, а й раніше. Наша організація була однією з перших, хто наполягав на цьому ще з початку 2000-х років. І, в принципі, це позитивне зрушення з місця. Друге позитивний момент – це відкриті списки. Це те, що не зробила Верховна Рада попереднього скликання. У них було в коаліційній угоді записано проведення виборів по відкритим спискам, але вони так і не дійшли до цього. Пане Станіславе, а можна дещо докладніше для наших глядачів, що таке відкриті списки? Бо не всі розуміють. Відкриті виборчі списки – це така форма пропорційної виборчої системи, при якій немає чітко фіксованих позицій в списку тієї чи іншої політичної партії, а виборці самі вирішують. В нашому випадку це будуть регіональні відкриті списки. Самі вирішують, хто з кандидатів від чинної політичної партії, їх може бути від 5 до 17, від однієї політичної партії в одному виборчому окрузі, хто саме буде представляти їх у Верховній Раді. Тобто це закритий список, це коли не можна до нього внести виборцю жодних змін. Він змушений обирати тільки список партії, в цілому вже в закінченому вигляді. Відкриті списки мають на увазі, що виборець сам вписує з переліку регіональних кандидатів людину, яку він вважає гідним представляти його інтереси від даної політичної партії в виборчому окрузі. Чому на сьогодні від провладної партії «Слуга народу» нам мало що відомо про кандидатів, які, можливо, будуть іти до місцевих рад у цьому році? Тому що фактично «Слуга народу» йде тим самим шляхом, яким до цього йшла БПП. Ми, якщо подивимось, от порівняємо ситуації попереднього президента і чинного президента, це фактично один і той самий шлях. Людина з високим рейтингом, звісно, у чинного він набагато вищий, але і у Порошенка він був високий у порівнянні, і вибори в один тур в 2014 році. Ну так, 55%, так, у Зеленського 73%. Це дуже великі цифри. А друге, жоден з них не мав потужної, розгалуженої партійної структури. Що БПП, що «Слуга народу», вони мали тісне коло соратників, але це не загальноукраїнські були мережі. Обидва змушені були брати до лав своїх політичних сил фактично кого завгодно з представників місцевих еліт, з представників загальноукраїнських еліт по різних ознаках. Тобто їм дуже коротка була от лава запасних. І тому вони змушені брати були фактично всіх, хто відповідає певним критеріям. І обидві політичні сили в парламенті мали велику кількість депутатського корпусу. «Слуга народу» взагалі безпрецедентна кількість, монобільшість. Це вперше в історії України. Більше 250 да, депутатів. Але ці люди, вони
так скажемо, не є 100% прихильниками саме президентського курсу. Ну так, є різні групи. Є різні групи. Це дуже така неоднорідна маса. Там, ну, є багата кількість людей, які потрапили туди просто як представники певних політичних, олігархічних структур, кланів, груп впливу, так скажемо. Є люди, які потрапили туди навпаки, по інших ознаках, найбільшої лояльності до президента, до керівництва партії. І вони не ведуть жодної самостійної діяльності, тільки от як того вимагає керівництво партії. Тобто вона дуже неоднорідна, і це велика проблема. Бо впорядкувати, взагалі керувати такою кількістю особистостей дуже важко. І на місцевих виборах ми ж знову-таки досі і не чуємо можливих представників, як і на виборах до Верховної Ради. До останнього ми не знали, хто буде представляти президентську партію в переважній більшості виборчих округів. Бо там були праймеріс, там були внутрішні конкурси. І так само, я думаю, буде відбуватися і на місцевих виборах. Але рівень довіри вже менший. Ну, якщо ми будемо дивитися на ті результати соціології, які маємо, вони, звісно, проводились там в вересні, в жовтні, вони ще відбувають достатньо високий рівень довіри. Я впевнений, що якщо будуть проводитись от в кінці опалювального сезону, він буде нижчий, але не принципово нижчим. І тут дуже важливий фактор, який ми вже побачили, це, так скажемо, свідома дискредитація чинних регіональних лідерів, представників органів місцевого самоврядування з боку центральної влади. Київ намагається позиції сильних лідерів в регіонах принизити, вибити з них підґрунтя, дискредитувати їх різним чином. І це відбувається майже в усіх ключових містах і областях України. І проєкт бюджету на 2020 рік, він також показує, що ми знову ж повертаємось до ручного керування країною, як в часи Кучми, коли тільки лояльним мерам, головам обласних рад передавались там якісь повноваження, фінансові ресурси і так далі. Бо той об'єктивний механізм формування субвенцій для місцевого самоврядування з центрального бюджету, він фактично порушений. В бюджеті 2020 року ми не побачимо тих статей у вигляді фінансування делегованих повноважень державою на місцевий рівень, які були в попередніх бюджетах 2019-2018 року і так далі. Тобто ми будемо бачити, добре, ви там мер якогось міста Н, добре виконує накази центрального рівня, ось вам ваша персональна там якась сума для реалізації місцевих програм. А ви погано реалізовуєте центральні вказівки і тому якось виживаєте самостійно. От саме такий механізм у нас зараз, в 2020 році, закладений в бюджет. На жаль. До речі, таке питання. Чинний міський голова Дніпра Борис Філатов вже після свого першого обрання сказав, що він однозначно буде йти на другий термін. Які шанси він має переобратися у цьому році? Шанси у нього достатньо великі. І він є, ну, за тими соціологічними даними, які у нас от, в відкритому доступі, він залишається лідером. Але, знову ж таки, ми не знаємо, хто, яка особистість буде представляти президентську партію «Слуга народу». І це головна інтрига. Бо зараз другим після чинного міського голови іде якийсь віртуальний кандидат від «Слуги народу». Тобто це йде фактично рейтинг політичної сили. А коли до цього рейтингу ще додасться рейтинг певної особистості, то тут нас очікує дуже конкурентна
гонка передвиборча, і ми побачимо запеклу боротьбу. А до речі, хто може піти у мера Дніпра у цьому році? Ну, напевно, це Геннадій Гуфман буде. Хто ще? Ну, звісно, опозиційна платформа «За життя» і її представник, скоріше за все, Геннадій Гуфман. Знову ж таки, ми побачимо Загіда Краснова, це можна гарантувати. А от всі інші політичні сили, вони, так скажемо, ще не консолідовані достатньо, щоб було чітко визначено, які будуть у них представники. Ми досі бачимо, що умовно правоцентристський і правий електорат не має фактично якоїсь консолідованої політичної сили. Є кілька політичних партій, які можуть претендувати. Місто Дніпро, на відміну від інших міст Дніпропетровської області, він, так скажемо, більш патріотичний, більш правий, ніж, наприклад, Кривий Ріг, Кам'янський чи інші, там, Павлоград і так далі. І от поки що цей сегмент порожній. Яка політична сила на загальноукраїнському олімпі опанує це крило право-правоцентристське? Які будуть їх представники у Дніпрі і на регіональному рівні? Оце головна інтрига. Бо хто на лівому, ми розуміємо, хто в центрі, провладна, президентська політична сила, зрозуміло. А от цей вектор поки залишається без домінуючої політичної сили. Пане Станіславе, останнє питання, якщо можна коротко. Ваша оцінка ліквідації районних рад? Адже ми знаємо, що у цьому році вибори до них проводитись не будуть. Це мертва гілка, яку треба було ліквідувати вже давно. І децентралізація, одна з її причин було саме те, що у нас є дублювання повноважень районних рад, районних адміністрацій, сільських, селищних і так далі. І коли почали створюватись об'єднані територіальні громади, то взагалі цей конфлікт в повноваженнях, в ресурсах вийшов в відкрите поле. І ми побачили, наскільки районні ради, вони заважають розвитку територій. Тому це питання, яке вже давно треба було вирішити. І в проєкті змін до Конституції, який був запропонований ще попередньому складу Верховної Ради, так само і розглядалася ліквідація. Тобто те, що зараз в жовтні було запропоновано вже слугами народу як проєкт змін до Конституції в адміністративно-територіальному устрої, це модель фактично ще часів Порошенка. І тут у нас виникає інша проблема. Коли будуть ліквідовані 22 районні ради і 22 районні адміністрації в нашій області, замість них буде створено 5, можливо, 6-7 округів, то в бюджеті 2020 року не передбачено, поки що ми не бачимо можливості для фінансування цих от проміжних адміністративно-територіальних одиниць. Тобто для громад є, для обласного рівня є, але для субрегіонального рівня нічого не передбачено. І знову ж таки, новий виборчий кодекс згадує про районні ради, яких вже не буде. Що це таке, я поки що не можу сказати. Але їх ліквідація вже давно повинна була відбутися. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з головою Комітету виборців України Станіславом Жолодєвим. На все добре.